Межигір'я, яке стало символом корупції в Україні і, звичайно, переплюнуло по своїх масштабах навіть вишки Бойка. Незважаючи на те, що попри пропозицію, різні пропозиції, які існували в Україні, створити в Межигір'ї музей корупції, створити там зоопарк, національний парк, інші об'єкти, дитячий будинок або ще щось, тим не менше, до сих пір Межигір'я і статус Межигір'я є невирішений. Юридичні споруди, юридично споруди, які є у Межигір'ї, до сих пір належать приватним компаніям, які є афілійовані з родиною колишнього президента Януковича. Влітку 2007 року Кабінет міністрів за пропозицією Міністерства природи погоджує з Державним управлінням справами, так званою ДУСІ, та Фондом державного майна рішення і передає будівлі, споруди та інше майно, що розташоване на території урочища Межигір'я, до сфери управління Міністерства природи. Буквально протягом місяця, це теж важливо, це майно знову ж таки за пропозицією Міністерства природи було передано до статутного капіталу національної акціонерної компанії «Надра України», яка знаходиться в вертикалі управління Міністерства природи і до сих пір. В свою чергу, національна компанія у вересні того ж 2007 року уклала договір міни між приватною компанією «Medinvest Trade». Обмін полягав в тому, що держава віддає приватній фірмі комплекс відпочинку «Пуща-Водиця», натомість отримує два нежитлових будинки у місті Києві на Парковій алеї за адресою Паркова алея 3 та Паркова алея 5-7. Через два місяці, в листопаді 2007 року, компанія Medinvest Trade продає резиденцію Межигір'я іншій на той час маловідомій фірмі під назвою «Танталіт», яка володіє комплексом і по сьогоднішній день, і фігурує в багатьох кримінальних справах, пов'язаних з Януковичем та з його оточенням колишнім. У 2011 році господарський суд Запорізької області визнав банкрутом компанію Medinvest Trade, яка у 2007 році була головним фігурантом у схемі виведення із державної власності майна комплексу відпочинку «Пуща-Водиця», яка сьогодні називається резиденція Межигір'я. Легалізацію незаконних угод міни було також підтверджено рішеннями господарського суду міста Києва та Київського апеляційного господарського суду. Законність такої оборудки тривалий час ніхто не оскаржував, відповідно, терміни подачі касаційних скарг були пропущені. Сьогодні Міністерство природи, і я як керівник, як міністр природи, звертаємося до суду і намагаємося відмотати, якщо дозволити образно сказати, плівку назад і в рамках закону почати процедуру повернення до державної власності об'єктів, які належали до Мінприроди і сфері управління якого знаходилося і знаходиться НАК «Надра України». Як міністр я дав відповідне доручення НАК «Надра України» звернутися із касаційною скаргою на постанову кабінету, на постанову Київського апеляційного господарського суду про визнання недійсним договору мін. Дуже важливо максимальна громадська увага і активність до розгляду цієї скарги, бо в разі позитивного вирішення нашого позову держава отримає легальний законний інструмент швидкого, я сподіваюся, повернення у державну власність від родини Януковича та компанії «Танталіт» Межигір'я у державну власність.